От ви кажете, ви купили супутник. Скажіть, а можливо, ви вже почнете збирати кошти на F-16 Леопарда, адже українці можуть задонатити швидше, ніж їх нам передадуть партнери. Не було такої думки? Ні, ну думка то може бути. Ми там на зірку смерті теж збирали. Ну я жартую. Тут проблема інша. Ми леопарди і F-16, я впевнений, що нам і так дадуть наші західні партнери. Щось буде контрактувати Міністерство оборони. А роль волонтерських фондів в цій історії, ну ми по суті підставляємо плече державі. Десь оперативно затикаємо дірки, так як це відбувається з тими ж мавіками на окремих участках фронту, чи там з тепловізорами, з зв'язком, з транспортом. Якісь глобальніші і серйозні історії, звісно, це вже лежить на плечах держави. Там я не впевнений, що ніхто F-16 нам не продасть, але якщо треба буде якесь там додаткове обладнання докупати там для пілотів, там для наземного обслуговування, для обладнання майданчиків, аеропортів, то звісно ми будемо допомагати, тому що військово-повітряним силам ми там допомагаємо і вертолітникам, і бригадам винищувальної авіації.